Першими ключі від свого нового помешкання отримали правоохоронці, які служили в зоні АТО. Щоправда, на це житло хмельницькі міліціонери чекали майже десяток років. Зводити багатоповерхівку для правоохоронців розпочали ще в 2006-му. І лише цьогоріч Міністерство внутрішніх справ нарешті знайшло необхідну суму, аби завершити будівництво. 130-квартирний, в ньому 86 квартир отримують працівники міліції, 10 працівників, учасників АТО. Цих людей я сам особисто, начальником управління, ми їх проважали, ми їх зустрічали, вони по два місяці були. Поряд вже взялися закладати фундамент ще однієї багатоповерхівки. Її, кажуть, у Хмельницькому МВС сподівається звести в коротший термін. Орієнтовно за два роки. Поза як в черзі на житло ще 350 працівників міліції. Ми плануємо тут 60-квартирний будинок, напевно, що поліпшене планування, там будемо ще залучати інвестиції місцевого бюджету, міністерські інвестиції, можливо, щоб люди там вдолівуючи вступали. Я думаю, що років за два ми його здамо, так, щоб не бути голослівними. Переконаний в тому, що будівництво нового багатоквартирного будинку буде здійснюватися набагато стисніші терміни, для того, щоб працівники нової вже національної поліції мали відповідну надію і мали відповідні житлові умови. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.